7:30 на годиннику в ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Доброго ранку. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Юлія Кирилюк, народилося 9 дітей – 4 дівчинки та 5 хлопчиків. Найбільша вага дитини – 3 кілограми 900 грамів, найменша – 2 кілограми 650 грамів. Сьогодні вночі, повідомляє прес-секретар управління патрульної поліції в області Людмила Чернилевська, у Хмельницькому виявили 8 водіїв, котрі керували авто у стані алкогольного сп'яніння. На службу 102 надійшло 62 виклики. За словами Людмили Чернилевської, більшість з них стосувалися порушення тиші та розпиття алкоголю у недозволених місцях. Патрульні виявили більше 51 випадку порушень правил дорожнього руху. Радіодиктант Національної єдності в приміщенні Суспільного мовника ЮА «Поділля» сьогодні писатимуть хмельничани. Про це розповіла продюсерка хмельницької філії Любов Тімкова. За її словами, наш телеканал стане однією із локацій, де будь-який бажаючий зможе долучитись до всеукраїнського радіодиктанту. Писатимуть його за новими правилами та новим правописом. Долучитися до всеукраїнського диктанту Національної єдності, а, власне, підтримати те, що мова має значення, та й грамотність має значення, і перевірити власну грамотність можна 8 листопада об 11 годині, включивши ефіри українського радіо або телеефір Суспільного мовника України. Транслюватиметься диктант і на цифрових платформах. Для подолян і хмельничан – є така нагода писати диктант у хорошій компанії нашої команди ЮА «Поділля» разом із прес-офіцерами усіх військових частин Хмельницького регіону тут, у Хмельницькому, на Володимирській 92. Так що ми запрошуємо. Любов Тімкова додає, читатиме радіодиктант, мовознавець, автор підручників і посібників з української мови та літератури Олександр Авраменко, який складає текст диктанту останні 13 років. Цьогоріч текст диктанту буде згідно з новим правописом України. Писатиметься диктант 20 хвилин, і через 15 хвилин після написання диктанту сам текст диктанту буде оприлюднено, і тому можна буде звірити власний текст, власне, із тим правильним текстом, який зачитувався в ефірі. Сьогодні з 8 до 17 буде обмежено рух автотранспорту вулицею Проскурівського підпілля від перехрестя з вулицею Соборною до вулиці Подільської. Про це повідомляє прес-секретар управління патрульної поліції в області Людмила Чернилевська. Рух перекрито у зв'язку з виконанням ямкового ремонту дороги. Сьогодні о 8 ранку розпочинаються змагання з художньої гімнастики «Відкритий кубок міста». Про це кореспонденту Суспільного розповіла заступниця начальника управління молоді та спорту Хмельницької міської ради Наталя Томусяк. Змагання проходитимуть у залі ДЮСШ номер 3, що в обласному центрі. Триватиме відкритий кубок міста з художньої гімнастики 2 дні – 9 та 10 листопада, додає Наталя Томусяк. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!